Знайомтесь, це робот для гри у волейбол. Його створили молоді інженери дніпровської команди Йові. Цю розробку школярі незабаром покажуть суддям найпрестижнішого міжнародного конкурсу роботехніки FRC. Проте цього могло і не статися. Щоб взяти участь у змаганнях, вихованцям станції юних техніків треба було кілька тисяч доларів. У пошуках цих грошей підлітки обійшли не один десяток IT-компаній Дніпра. Проте марно. Посприяти справі дітей вирішила українська промислова компанія Інтерпайп. І реєстраційний внесок сплатила, і деталі для майбутнього робота закупила. Керівники гуртка роботехніки надали приміщення, щоб учні змогли готуватися до змагань і охоче їх консультували. Таких хлопців та дівчат їх не так багато ні в місті, ні в країні. Тому знаходити обдарованих дітей, виявляти і допомагати їм знайти своє місце у житті, я вважаю, що це одна з основних задач будь-якої освіти, в тому числі й позашкільною, яку ми представляємо. Попри певний досвід роботи з роботехнікою, велику кількість навичок та вмінь юним інженерам довелося опановувати вже з нуля. І дуже швидко. Найскладнішим стало саме моделювання кожної деталі робота, щоб потім надрукувати їх на 3D-принтері. Але збирати щось настільки велике, де ще й кожна деталь створена власноруч, сповнює гордістю, каже технічний лідер компанії Йові Артем. Втім, найцікавішим з боку технічного начиння робота є його штучний інтелект. Там використовується Raspberry Pi, мікрокомп'ютер з камерою, який може зчитувати положення тіл в пространстві. Тобто він как бы считывает и понимает, какое расстояние до кольца, для сколько нужно как бы пушку направить, наскільки робота повернути вправо-вліво, щоб м'яч все-таки попав в кольцо. Поки що робот вміє взаємодіяти лише зі статичними об'єктами, як, наприклад, баскетбольне кільце або ж волейбольна сітка. Однак у перспективі, завдяки так званій нечіткій логіці, його поведінка буде схожа на людську. Він зможе аналізувати фізичні можливості гравців та реагувати на їхні дії. Взагалі, можливості цього робота досить широкі. Окрім камери зі штучним інтелектом, у винахід встановили різні ультразвукові датчики для зчитування відстані і гіроскоп, що допомагає роботу орієнтуватися в просторі. В майбутньому цей список можна тільки розширювати. Проте винахідники з команди Йові вже знайшли соціально корисне застосування свого проєкту. У нас в Україні дуже багато соціально вразливих верст населення. Ми зрозуміли, що однією з таких груп є люди на реабілітації, люди з особливостями розвитку та паралімпійці, точніше спортсмени, які займаються різноманітним волейболом. І тому ми захотіли створити такого робота, який допомагав би людям у тренуваннях, пришвидшував швидкість реакції, швидкість, скажімо так, обробки інформації зовнішньої. І саме завдяки цьому це сприяло би одужанню нашої соціальної групи. Власне, самі спортсмени-паралімпійці національної збірної з волейболу дуже зацікавилися розробкою підлітків. Важливо, що я наразі бачу, це коли робот зможе подавати подачу, і це може тренувати саме прийом чи блокування. Це дуже класно. Технологія ще потребує модернізації та доопрацювання, щоб та сама ж пушка стріляла 100% точністю. Проте дрібні недоліки не завадять команді перемогти у фіналі цьогорічного конкурсу, який відбудеться вже в кінці квітня. Того, щоб робот їздив, стріляв м'ячами та збирав їх, уже достатньо, щоб позмагатися. Ми сподіваємося, що в наступному році ми також будемо вступати на цих змаганнях і зробимо ще одного крутого робота з нашими знаннями, які ми отримали в цьому році, нові проекти зробимо в нашій команді і будемо ще займати перші місця. Станіслав Пивонос, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.